Кількаметрові черги і далі щоранку збираються біля черкаського ЦНАПу. Вистояти їх треба для запису на прийом. Містяни нарікають, зробити це на сайті неможливо, бо вказано, що немає вільного часу. Нагадаю, проблеми із вчасним обслуговуванням громадян у ЦНАПі з'явилися ще з березня. Відтоді талон на електронну чергу можна брати тільки завчасно. Аби ж втрапити до спеціаліста у день відвідування, треба чекати у живій черзі. Тоді у ЦНАПі нові правила пояснили збільшенням адмінпослуг і перевантаженістю адміністраторів. Однак пообіцяли, штат скоро збільшать і черги зникнуть. Дізнатися, чому й досі неналежно обслуговують містян, наразі Віка новинам не вдалося, бо керівник ЦНАПу на лікарняному. Водночас фахівці радять перебудувати роботу центру, аби побороти черги. Не може один адміністратор гарно розбиратися у всіх більше 200 адміністративних послуг. Хтось більше знається на реєстрації речових прав, хтось більше знається на реєстрації юридичних осіб, хтось більше стикався з питаннями архітектури, хтось більше стикався з питаннями землі. Варто було б, щоб тематично людина працювала з однією категорією питань, і тоді були б більш фахові консультації і менше доводилося б ходити одній тій самій людині.